силами 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» було підбито оцей от танк окупантів, але було тільки підбито. Тоді місцеві приїхали і допалили. Ukrayna silahlı qüvvələri pusqu taktikası ilə Rusiya işğalçılarına ağır zərbələr vurmaqda davam edir. Belə ki, işğalçılara məxsus növbəti hərbi kolonun məhv edilməsinin görüntüləri yayımlanıb. Həmin görüntüləri sizə təqdim edirik. Силами 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» було підбито оцей от танк окупантів, але було тільки підбито. Тоді місцеві приїхали і допалили його, тому що вся Україна зараз бореться проти окупантів. Підбили, до речі, подарунками від її величності британської королеви, так що передавайте нам такої трохи більше, буде от таких танків відбитих набагато більше. Люди також просять, але поки що у нас немає можливості роздати кожному українцю по НЛОВу. Зараз ми візьмемо у них снаряди, ну хай не ображаються, ми їх повернемо потім. Не факт, що їм сподобається, ну їх же ж лідер казав, що нравиться, не нравиться. Хай терплять.